Новожеречені 4-річна дитина дістала опіки. Подія сталася вчора, 7 червня, в селі Турі-Ремете. Дівчинка знаходилася всередині надвірної споруди, коли там виникло загорання. Вогонь побачили сусіди, які кинулися на допомогу та викликали службу порятунку. Вогнеборці загасили пожежу, а дівчинку із термічними опіками обличчя та рук 1-2 ступеня госпіталізували. Повідомлення до рятувальників надійшло з Турі-Реметівської територіальної громади. Подія сталася вчора близько 19:25 до місця було направлено пожежні розрахунки від перечинських вогнеборців. Що стосується причини займання, то вона встановлюється, хоча не виключається і версія, що до виникнення займання могли призвести дитячі пустощі з вогнем.